Червона калина похилилася, чогось наша слава. Казка про бабу з возу, кобилі легше. Якось впала баба з возу на сільську дорогу, добиралася до мозу, знадобилась Богу. Від хвороби аж до раю стежка недалека, тож зарані вас привчаю, так аж і до пекла. Баба з возу коням легше, і з лошам кобилі, а в будці сучка бреше про гнідих умилі. Розвивалися події за небесним часом. Біля баби лиходії жерли редьку з квасом, а у ліфті на зупинці пікся Моторола. Дохлий гіві і злочинці зойкали «Гранова!». З перевернутих бідонів витекла горілка. Гриз чертяка лугандонів, як горіх і білка. Розлітались шкаралупки на тіла і душі. Розрізали сраки й дубки на гадюче суші. Подивилась баба в небо і запитала Бога: «А чому я біля тебе немічна й убога? І чому я бачу злобу, чванство і почвари? І не бачу паску і здобу, що печуть мальфари? І не чую наливайка і пісню про бандеру? А зате батіг нагайка б'ють мене й померлу. Гайдуки новітні в Польщі з тіла познущались, а з могил московські воші розміром із палець. Не подякую вандалам я з Москви і Варшави і їх фашистським ідеалам, зробленим з отрави. Вдячна тим, хто упокоїв гіві й Моторолу, то помстив потворам воїн за обдерту й голу. Добре й те на тому світі, а на цім інакше. За рублі грунти пропиті, а земля за бакси. Тож в кишені вітер свище, в біднім і минулім, і видно зверху бойовище, і чути сало з пулім. І регоче чорт над бісом, що їх в пеклі нету. І сміється лис над лисим під коньяк конфету. А моя одна корівка залишилась дома, молока гаряча цівка і смертельна втома. Полетіла чужим возом я до тебе, Боже. Позичай у небі розум, хай він допоможе більш лихих не вибирати у Верховну Раду, у Кабмін і депутати на потіху стаду. Дай можливість ще пожити поза Божим раєм, щоб не тішились бандити, ми їх покараєм. Я знайду міцного діда з вилами і дрином, і з сокирою сусіда, і гак під Чигирином, щоб висіли душогуби у петлі й на палі, щоб засяяли тризуби з золота і сталі. І Бог у скрижалі таємничі вніс веління з грому і протрубив архангел тричі: вирушай додому. Не, братан, казка про баба з возу кобилі легше.